Війна світів. День, коли на США напали інопланетяни? Реальна історія. Це був звичайний недільний вечір 1938 року. Мільйони американців сиділи біля своїх радіоприймачів, слухаючи музику. За вікном осінь напередодні Геловіну. І ніщо не віщує біди. І раптом етер переривається. Голос диктора спочатку спокійний, а згодом дедалі схвильованіший. Повідомляє про дивні вибухи на Марсі. Далі термінові новини. На землю просто у Нью-Джерсі приземлився невідомий об'єкт. Із нього виходять істоти, які знищують усе на своєму шляху тепловими променями. Паніка, хаос. Люди вибігають із домівок, намагаються втекти, дзвонять до поліції, вірячи, що це справжні новини. На вулицях збираються натовпи, дороги забиті автомобілями, які намагаються виїхати з міст. Дехто навіть старається озброїтися, щоби дати відсіч невідомому ворогові. Це був не фільм, не сон і навіть не новини про війну, яка насувалася в Європі. Це була лише радіопостановка. Як одна радіовистава змогла занурити цілу країну у стан масової істерії? Що такого особливого було в тій ночі, що змусило мільйони повірити у вторгнення марсіан? І чого саме ми можемо навчитися з цієї історії сьогодні, у час фейкових новин та інформаційного перевантаження? Ця історія не лише про те, як Орсон Уеллс випадково влаштував паніку, а й про те, як легко маніпулювати людською свідомістю і наскільки важливо критично ставитися до інформації, яку ми споживаємо. Щоб зрозуміти ефект війни світів, важливо зрозуміти Америку 1930-х років. Радіо було головним інформаційним каналом, об'єднуючи націю. Без телебачення і інтернету радіо було єдиним джерелом новин у реальному часі, та й довіра до нього була абсолютною. Якщо щось звучало по радіо, то це сприймали як факт. Саме тому президент Франклін Делано Рузвельт так часто використовував радіо для своїх знаменитих бесід біля каміна, щоб заспокоїти націю у кризові часи. Люди звикли довіряти голосу зі приймача. Ця беззастережна довіра стала основним фактором паніки. Крім того, 1930-ті були періодом глибокої нестабільності. Велика депресія спричинила страх і відчай. На міжнародній арені наростала напруга перед Другою світовою війною. Люди були психологічно виснажені, готові до будь-яких, навіть найгірших новин. Контекст Геловіну з його традиціями містифікації також сприяв подібним подіям. У центрі історії Орсон Уеллс, 23-річний режисер-новатор. Цікавий факт. Уеллс був настільки певний щодо своєї майстерності, що навіть після паніки таємно тішився увазі, яку отримав. Згодом він зізнався, що перебував у екстазі від результату, хоча публічно перепрошував. 1937 року він заснував Mercury Theatre, відомий сміливими постановками. 1938 року CBS запропонували їм радіопрограму Mercury Theatre on the Air для адаптації літературних творів. Команда Уеллса майстерно створювала реалістичні радіовистави, використовуючи інноваційні звукові ефекти і динамічну акторську гру. Ця майстерність стала причиною паніки. Для постановки обрали «Війну світів» Герберта Велса. І ні, Орсон Уеллс і Герберт Велс не були родичами. Геніальність і небезпека постановки «Війни світів» крилася в деталях. Велс відмовився від традиційного формату, створивши ілюзію реального новинного репортажу. Постановка почалася від оголошення, яке чимало слухачів могло пропустити, перемикаючи канали. Далі йшла звичайна музична програма, що створювало відчуття нормальності. Музика раптово переривалася терміновими повідомленнями про дивні події на Марсі. Потім інтерв'ю з професором астрономії, який спочатку заперечував життя на Марсі, та його голос ставав усе стурбованішим. Кульмінація настала, коли начебто репортер Карл Філіпс вів прямий репортаж із Гроверс Міл, де приземлився металевий циліндр. Його голос, сповнений жаху, описував марсіан, які знищували усе тепловими променями. Звукові ефекти, крики, вибухи, шум натовпу були надзвичайно реалістичними. Зв'язок із репортером раптово обривався, посилюючи відчуття хаосу. Далі слідували офіційні повідомлення від Міністерства внутрішніх справ і репортажі про дії Національної гвардії. Все це подавали у стилі реальних новинних випусків із перервами на рекламу і музику, що підкреслювало ілюзію автентичності. Найгеніальніший прийом Велса – це використання мертвого етеру. Коли зв'язок із репортером обривався, то в етері панувала тиша впродовж кількох секунд. Радіослухачів того часу це неймовірно лякало. Радіо ніколи не мовчало. Fire. Can't see, sir. Smoke's coming nearer. Get the range. 30 feet.
meters. 23 meters. 23 meters. 22. 22. 23. Army bombing plane V-843 off Bayonne, New Jersey. Lieutenant Bolt, commanding 8 bombers, reporting to Commander Fairfax Langham Field. Ввечері 30 жовтня 1938 року тисячі американців повірили, що на землю вторглися марсіани. У Брукліні поліційне управління отримало 800 дзвінків за одну ніч. Радіостанції були завалені дзвінками. Люди вибігали з домівок, сідали в автомобілі і намагалися утекти з міст, створюючи затори. Дехто навіть озброювався. У Нью-Джерсі ситуація була надзвичайно напруженою. Люди повідомляли про дивні вогні і звуки, хоча більшість цих повідомлень була результатом масової істерії. Свідчення очевидців вражали. Люди збирали родини, хапали речі, намагаючись дістатися безпечного місця. Паніка була найсильнішою в регіонах, де люди більше довіряли радіо чи були вразливі через економічні проблеми. Найдивовижніше, дехто був щиро переконаний, що чув виступ самого президента Рузвельта, який нібито закликав до евакуації, хоча такого виступу ніколи не було. У маленькому містечку Конкріт у штаті Вашингтон місцевий електрик вимкнув електроенергію, щоб заплутати марсіан, залишивши все місто в темряві. Війна світів мала далекосяжні наслідки, ставши поворотною миттю в історії медіа. Вона викликала дискусію про відповідальність журналістів і етику мовлення. Уелс висловив подив масштабам паніки та вибачився. CBS також висловили жаль і пообіцяли переглянути правила. Інцидент каталізував опрацювання суворіших правил радіомовлення. Він підкреслив потребу відповідальності медіа, сприяв розвитку медіаграмотності і критичного мислення. Президент Рузвельт особисто зустрівся з Уелсом і сказав йому: «Ви налякали мою дружину», але потім додав із усмішкою: «Це було блискуче». А популярність, яку здобув Уелс, відкрила йому шлях до створення відомого фільму «Громадянин Кейн». А найтрагічніший випадок стався в Еквадорі 1949 року, коли місцева радіостанція транслювала адаптацію «Війни світів». Паніка була такою сильною, що розлючений натовп спалив радіостанцію. Загинуло щонайменше 6 чоловік. Хоча це не стосується безпосередньо радіопостановки, це цікавий факт про самого Орсона Уеллса. Згодом, коли Джордж Лукас шукав голос для Дарта Вейдера у «Зоряних війнах», Орсон Уеллс був одним із кандидатів. Однак Лукас відмовився від цієї ідеї, вважаючи, що голос Уеллса був би надто впізнаваним і міг би відволікати глядачів від персонажа. Зрештою, цю роль отримав Джеймс Ерл Джонс. Уроки війни світів актуальні у час інтернету і соцмереж, де фейкові новини поширюються швидко. Це нагадування про силу медіа. Сучасні платформи мають величезний вплив. Важливість критичного мислення, потребу перевіряти інформацію і не піддаватися емоціям. Багато хто з тих, хто панікував, навіть не дослухав передачі до кінця, де було чітко сказано, що це художня постановка. Вразливість суспільства. У період кризи люди схильні довіряти неперевіреній інформації. Війна світів – це вічне попередження про небезпеку неконтрольованого інформаційного потоку і важливість медіаграмотності. Орсон Уеллс згодом жартував: «Я завжди був певен, що марсіани існують, просто вони живуть на землі і слухають радіо». Уеллс до кінця життя отримував листи від людей, які досі вірили, що вторгнення марсіан було справжнім, а уряд просто приховав правду. Саме тому уроки війни світів такі актуальні у час інтернету і соцмереж, де фейкові новини поширюються, мов снігова лавина. Сьогодні ми маємо WhatsApp, Facebook, TikTok. І паніка може поширюватися ще швидше, ніж 1938 року. Це нагадування про силу медіа, важливість критичного мислення і відповідальність творців контенту. Ця історія закликає нас бути пильними, перевіряти джерела і розвивати критичне мислення. Адже наступного разу марсіани можуть прийти не з радіо, а з вашого смартфона. Як гадаєте, чи могла б схожа паніка статися сьогодні? Поділіться своїми думками у коментарях.